Колись у цьому будинку діяло польське товариство народної школи. Спочатку тут була торгівельна школа та бібліотека. Згодом добудували бурсу та семінарію. У цьому будинку починав діяти і Тернопільський краєзнавчий музей, а ще й жіноча семінарія, яка згодом була реформована у приватну жіночу гімназію та купецьку школу. Він був тут таким місцем, де проводилися різні події мистецькі, культурні, спочатку Польщі, потім тут був обком партії комуністичної. У радянські часи арки італійського дворику замурували. Він почав занепадати, стіни будинку нищитись, а ліпнина опадати. Відреставрувати італійський двір взялись меценати. Зараз вони ремонтують каналізацію, вивезли непотрібні бетонні плити. Нічого змінювати тут, кажуть, не хочуть. Це відновлення того, що було. Тобто, якщо тут стояла плитка тротуарна, вона буде тротуарна плитка. Якщо тут буде водостоків на зарибитні, ми їх чистимо, ми додати нічого не будемо. Тобто, у нас є прекрасна архітектурна форма, тут напевно, ніхто, навіть великий архітектор би щось нового не придумав, тому що тут фантастично все спроектовано, тільки єдине, що треба його відновити. Відновити італійський дворик планують до 1 жовтня. В жовтні відкриють і галерею «Бункермуз», сподіваючись, що вона продовжить бути одним із культурних центрів Тернополя. Поділитися ідеями щодо реставрації двору пропонують і тернополянам. Раді чути допомогу, раді чути порадам, давайте робити це разом з тернополянами, щоб ми зробили так, як воно мало би бути.